Міжнародний форум скаутів присвячений ювілейним датам 2014 року. Різдвяний концерт та благодійний збір коштів для дітей Часлівської школи-інтернату в селі Тиглаш. Обласний конкурс «Словацький Бетлегем 2013». Мисливський замок Шенбернів – легенди та дійсність. Фестиваль зимових традицій та звичаїв у місті Негрещ-Оаш. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Від суботи до суботи» про цікаве та актуальне з життя національних меншин Закарпаття. На початку випуску, як завжди, короткі новини. В обласному музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку робіт Товариства угорських митців Закарпаття імені Імре Рейвеса. Представлена експозиція включає в себе як художні роботи, так і роботи декоративно-прикладного мистецтва. У виставці беруть участь 18 членів спілки. Дана виставка є своєрідним підсумком творчого року. Подібні заходи відбуваються за підтримки угорської сторони. Експозиція яскраво демонструє відображення культурних цінностей угорців Закарпаття. Німецький Бундестаг спільно з Вільним Берлінським університетом, Гумбольдт-університетом міста Берлін та Технічним університетом Берліна щорічно надає біля 120 стипендій для молодих випускників вузів з 28 країн. Програма триває щорічно з 1 березня по 31 липня. Ця програма проходить під егідою президента Бундестагу. Цілі програми – сприяння розвитку відносин між Німеччиною та країнами-учасниками, зміцнення демократичних цінностей і толерантності, поглиблення розуміння культурного розмаїття, забезпечити мирне співіснування у світі. Детальнішу інформацію можна отримати на сайті посольства ФРН. У зимову пору року святкову атмосферу на центральних площах Братіслави традиційно створює щорічний різдвяний ярмарок. Велика кількість палаток вражає своєю різноманітністю. Любителі попоїсти тут можуть скуштувати різні ковбаси, хліб зі смальцем та подрібненою цибулею, пагачі, паляниці з різними начинками, капусніцу, домашнє печиво, медовики. Кожен бажаючий може зігрітися гарячим глінтвейном чи пуншем. Вражають своєю оригінальністю витвори ручної роботи – скляні прикраси на ялинку, вироби з дерева, шкіри та воску. У 2014 році відзначатимуться 100-річчя з початку Першої світової війни та 70-та річниця звільнення України від фашистських загарбників. Наприкінці року проходили заходи, присвячені підготовці до ювілейних дат. Серед іншого, в Ужгороді вперше в історії України на Всеукраїнському форумі молоді зібралися представники міжнародних громадських молодіжних рухів. Более 90 участников из всех регионов Украины, а также из Беларуси и России собрались в Ужгороде 23 ноября, чтобы обсудить реализацию совместных проектов, связанных с юбилейными датами столетия начала Первой мировой войны и 70-я годовщина освобождения Украины от фашистских захватчиков, которые будут отмечаться в 2014 году. Уникальность формата в том, что поисковики, в том числе и уже очень опытные, имели возможность пообщаться с ребятами, которые являются активистами, которые имеют многолетний волонтерский стаж в разнообразных социальных проектах, но при этом не сталкивались с поисковой работой, и нам было очень интересно галицким скаутам соединить этих два этих течения и дать им возможность и при личных каких-то переговорах, и в режиме пленарного заседания презентовать те проекты, которые они делают, открытые проекты. Почетный гость форума, генеральный консул России во Львове Олег Астахов, в свою очередь вручил ведомственные награды Министерства обороны Российской Федерации за заслуги и увековечение памяти многолетнего активного участия в поисковой и военно-мемориальной работе волонтеров-скаутам. На уровне правительств созданы большие, серьезные комиссии, которые готовят и
реализуют целый план мероприятий в следующем году. Вот хочется только одного, чтобы вот эти конкретные дела, которые делают эти ребята, они вошли одним из основных мероприятий в этот план. И для этого нужна поддержка, начиная и от местных властей, и кончая высшими властями государства. Участники форума представили и обсудили целый ряд проектов, целью которых является увековечивание памяти жертв войны, пропаганда мира и развитие народной дипломатии, популяризация забытых страниц истории, патриотическое воспитание молодежи и привлечение к военно-мемориальной и поисковой работе. Меня это интересует, поскольку я принимаю участие в, ну, в социальной жизни общества, то есть я не живу как овощ, то есть там ради себя вот. Только себе заниматься, своей работой, только ради себя. То есть я считаю, что я приношу какую-то пользу обществу. И помимо этого, если коснуться поисковой работы, как бы я как бы считаю это, ну, гордостью, как бы то, что я восстанавливаю память тех людей, которые были забыты. Значительная часть из представленных проектов имеет международный формат и предусматривает участие волонтеров из стран Центральной и Восточной Европы. Стартовал у нас очень интересный и масштабный проект в Южном Тироле, это Северная Италия, посвященный памяти наших военнопленных, которые там погибли в период Первой мировой войны, свыше 10 тысяч. Ну, по статистике, каждый шестой военнослужащий Российской императорской армии – уроженец современной Украины. То есть можно предположить, что среди вот этих вот 10 тысяч тоже где-то примерно 1/6 часть – это вот уроженцы Украины. В прошлом году прошла разведка в тех местах, где находились наши пленные. Определены места работ, найден подъемный материал. На следующий год будем работать там. Руководитель военно-исторического клуба «Гарнизон» из Республики Беларусь Петр Пицко поделился опытом проведения раскопок и восстановления памятников войны на территории Брестской крепости и Республики Беларусь. У нас поисковое движение все-таки государственное. Общественные организации могут помогать государственному официальному поисковому движению в проведении поисковых работ, включая состав вахты памяти. Но так как война коснулась все-таки не только Республики Беларусь, то наши поисковые отряды активно выезжают за рубеж, приняли участие в этом году и в экспедиции на горе Черемха в Республике Украина, в Российскую Федерацию. С города Бреста поисковики выезжают в год 2-3 раза, это однозначно, на проведение работ. То есть работы нам хватает. Даты проведения форума совпали с 80-й годовщиной Голодомора. Все присутствующие на форуме приняли участие в общенациональной минуте молчания. Участники форума в итоговой резолюции обратились к государственной власти с призывом обратить дополнительное внимание на создание условий для широкого привлечения молодежи к военно-мемориальной и поисковой работе. Попросили определить даты в календаре для чествования памяти жертв Первой мировой войны. Обозначили принципы и формы дальнейшего сотрудничества. Следующий съезд молодых исследователей и скаутов планируется провести по итогам летнего полевого сезона юбилейного 2014 года. Щороку традиційно у селі Тейглаш Ужгородського району проводиться благодійний різдвяний концерт та збір коштів на користь Часлівської школи-інтернату. Реформатська паства, сіл Деревці, Сюрте та Соломонова теж приготувала різдвяні подарунки для 70 вихованців-сиріт. Gyűlnek az ajándékok a téglási művelődési házban. Az ünnep közeletével a falu apraja nagyja igyekszik szebbé varázsolni a közeli Császlóci bentlakásos iskola növendékeinek karácsonyát. Az Ungvári járás első olyan állami intézete, amelyben árva és sérült gyerekek nevelkednek, 1948-ban nyitotta meg kapuit Császlócon. A tanintézetben 18 éves korukig maradhatnak a gyermekek, de az állam még 5 évig gondjukat viseli. Я попав у 6 років в Числівецькому школі-інтернату. То я був перший клас у 2001 році. Закінчив школу Числівецького інтернату у 2010 році.
Дуже сумно було, коли я виїжджав із школи. Не хотілося мені, ну не був готовий. Привик в інтернаті бути, а не ще не був готовий до життя йти. Вчили мене далі, відправили мене в Свалявський професійний будівельний ліцей. Там навчався 3 роки. Béczi már 2 éve nem lakik Császlócon. Az ünnep közelettével viszont gyakran ellátogat az internátusba, és téglásra is elkísérte bajtársait, akik mint minden éven, az idén is színesítették a koncertet. Готуємося ми, ну, місяць, напевно, готуємося, але не завжди так виходить, як хочеться, тому що деякі захворіли, дітки сидять вдома, деякі змогли прийти, але тим не менше ми дуже з великою радістю і з бажанням великим і з дуже так щиро і задоволенням сюди приходимо, тому що тут дуже-дуже гарно приймають. A jótékonysági koncerten 944 hrivnya gyűlt össze. A múlt évi pénzadományból több szobát is sikerült kimeszelni a bentlakásos iskolában. Az advent időszakában a helyi református egyház az árvák megsegítésére cipős doboz akciót hirdetett meg. Az ajándékozás elsősorban is azt fejezi ki, hogy van valaki, aki maga az ajándékozó, és ez a mennyei atya, a mindenható Isten, aki a legdrágább ajándékát küldte el ebbe a világba, az egyszülöttjét, az Úr Jézus Krisztust. Ez a karácsony lényege, és akkor, amikor az emberek ajándékot adnak, tulajdonképpen a legnagyobb ajándékozóra, magára, a mennyei atyára emlékeznek. Ezt teszi a szürtei, tiszasalamonai és bátfai református egyházközség is, akkor, amikor immár 15 éve hagyományként cipősdoboznyi ajándékkal szeretnék kifejezni a szeretetét az elhagyottaknak, nehéz körülmények között élőknek. Отримала я дуже гарно, дуже красиво. Мені попалися салфетки такі, що ставляться хлопцям у піжах. Це мені попалося. Мені попалася дуже гарна шапочка, рукавички мені попалися, солодощі дуже багато, костюм новий мені попався і кросовки. A helyi művelődési házban működő hagyományőrző csoportok a hideg ellenére is lelkesen készültek a karácsonyi koncertre. A klub ugyanis már több mint 20 éve fűtetlen. Minden éven megszólítom a helyi énekkarokat, ugyanis nálunk minden szürtében is van 2 egyházi kórus, a református egyház kórus, a szürtei ifjúsági kórus, a téglási ifjúsági kórus, ő minden éven itt van. A szalókiakat sikerült az éven megszólítanom, a palágykomorjóciak is már 3. éve vesznek részt ezen a rendezvényen, és nagyon lelkesek, meg hát a saját csoportjaink. A Kultúrház Rózsanépdal együttese, az Orchidea Tánc csoport, a Nyitni Kék Folkló csoport, a Cimborák Népzenekar, és még sorolhatnám. A téglási római katolikus egyházközség Dominus nevű ifjúsági kórusa szinte megalakulása óta részt vesz a helyi jótékonysági koncerten. Az árvák megsegítésére. Kimondottan erre az ünnepre igyekszünk mindig valami új dallal készülni. Idén is több új dalt hoztunk, hát legalább ennyivel megpróbáljuk a gyerekeket támogatni, néhány énekkel buzdítani az embereket a karácsony ünnepének a fogadására. Щороку у новорічно-різдвяний період словаки Закарпаття влаштовують конкурс під назвою «Словацький Бетлегем». Організатором заходу є Матіця Словенська на Закарпатті. Цього року гості свята мали можливість насолодитися виступами різних словацьких колективів з усіх районів Закарпатської області у театрі «Ляльок Бавка».
Є необічайне, взацне, а красне, що почас в'яночних дні сарок чорок до наших домов вратцяють ті традиції, які су найуші спете з бетлегемськими удалостями. В'яночне коледи, пастірське гри, ходіння з Бетлегемом, ясличками а гвіздов су двоказом, що в'яночне традиції в словенських родинах на Закарпатській Україні маю далеко сягле корення, а не загину. Чого двоказом є у 16-й рочник сутяжної преглядки «Словенський Бетлегем». На туто найвечшу предв'яночну акцію са схадзаю словаці зо всіх кутіков Закарпатська. А в томто року на явіску бабкового дівадла са представило 13 суборов а около 200 учасників. Главним організатором тохто традичного подуяття була матіця Словенська на Закарпатську. Наузай нас вельми теші, що й в томто року був гойний почет учасників, лебо то свідчі о великом зауіме діті, младежі, о культуру, о традиції своїх предків. А верим, що коли такто буду усиловно захоронювати традиції, обради, що це то захорони до будучих поколінь, а тіто прекрасні обради а традиції буду жити навеки. Словенське коледи а вінче, в'яночне пісні а басні, колоритні сценки словенського Бетлегему – то все дало видіти а почути на словенському Бетлегеме 2013. Вельми се тішимо, ми словаці ту Ужгороді, що можемо се зустрічити 16-й крат на таком прекрасному дояті Бетлегемської сутяжі. Ми в своєму, коли ми були младі, ще коли ми були діти, не мали такий великий дойм з того, притому вдома, і коли були В'яноці, йшли В'яноці, тішили ми се діти цукрікам, а тим всім, але ми не мали то, не мали ми школу, не мали ми словенську школку, а й коли з родиною речі ми вдома се розправали з отцом і з маткою, але то було цілком іне. Тепер, слава Богу, що маємо уж ай високу школу, ай факультету словенської речі ту в Ужгороді, а же ай наші діти, ай внуки, ай вони се тішать вельми, притому слава Богу, що матиця Словенська на Закарпатську, а дяка пану Гайнішові, робить все про те, аби то та словенська культура ай ту у нас на Закарпатську, аби се ширила. При словаків Закарпатської області тато акція виядрує істим способом співпатричність людей нашого маличкого горнатого краю к світовій християнській культурі. Достали ми позвання, як кожен рік, на Словенський Бетлегем. A prvé prišli sme s deťmi, aj sestra Mária, prišli sme tiež vystupovať, deti budú mať predstavu. I som trošku bol, už pozrel z rôznych našich farností, ktoré všetky my známe, všetky slovenské farnosti od Berezného až do Dlhého. A som veľmi prekvapený, naozaj vidím postup, naozaj tie deti tak pekne po slovensky vystupujú i mne sa veľmi páči. Словенський Бетлегем є подуяття, яке поскитує можливість учасникам зустрітися з прибузними, знаними а зажелати си навзаєм праве в тому предв'яночному обдобі то найкраще а найлепше. Про всіх віріацій хочемо заблагожелати тото цесто, коли си мам таку можливість, веселі, радосні В'яноці, скутечні, аби Христос народився в наших серцях, в наших родинах, в нашій Україні, аби повстали з колен, аби скуточне та радості, що Бог звітязив над чітким праєм, аби ці та радость була в цілій нашій Україні і в кожному домі особливо. Христос Пан се народив.
неподалік села Чинодієво Мукачівського району на території розкішного парку знаходиться мисливський замок графів Шенборнів. В урочищі Берегвар зачаровує все – мальовнича природа, розкішна архітектура замку та приємна атмосфера. Кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому пропонуємо вам поринути в епоху Австро-Угорщини. Im Wald Ortbergwar, wo die Epoche der Donaumonarchie stehen geblieben ist, auf dem Territorium des prachtvollen Parks, liegt das atemberaubende Schloss. Die Geschichte dieses Schlosses begann im 18. Jahrhundert, als die Ehrenfamilie Schönborn beschlossen hat, ein kleines Holzhaus im Walde zu bauen. Dies war der Vorfahrer des bis heute bewahrten Jagdschlosses. Десь орієнтовно 1840 року на цьому місці, де зараз розташований цей замок, той спочатку був збудований дерев'яний такий мисливський палац. Ну, його по-угорськи все рівно називали вар, а вар в переводі – замок. Але більше всього ми так називаємо його як мисливський палац. Цей палац практично проіснував до 1885 року. І ось один із представників великого графського роду або династії, тому що із покоління в покоління передавали цю територію, значить, лише цьому роду. І один із представників графського роду – це був Ервін Шенборн, який вирішив перебудувати старий той дерев'яний палац, ну і збудувати цей, який зараз існує. Die Vertreter der Schönborn-Familie waren die ausdauernden Jäger. Jeder Herbst haben sie die reiche Jagd organisiert. Viele ehrenhafte Gäste, die Vertreter des österreichisch-ungarischen Hochadels, wurden eingeladen. Die Jägerei dauerte ein paar Tage und wurde in der Regel damit geendet, dass man die Jägerpreise in den Schloss mitgebracht hat. Die innere Ausschmückung beeindruckt mit seiner Schönheit. Die prächtige Kamine, Holztreppe, heraldische Löwen. Ми знаходимося зараз у приміщенні мисливців. Це приміщення було прикрашене цікавими трофеями убитих звірів по цих стінах. Потолок був дуже такий цікаво розписаний в такому, там була така італіянська аплікація, яка мені стає відомо, ну, мабуть, ідею розпису цього потолка дала графіня, перша жінка Ервіна Шенборна, той, який будував якраз цей замок. Вона, оказується, була італіянського походження. А коли подивимося на цю люстру, то ви бачите дуже цікавий предмет, який складається, так би мовити, із трьох таких основних таких елементів. Це погруддя, бюст богині Діани, яка являється в древніх римлян богині звірів, охоти. Далі художник виражає гордість цієї богині натуральними рогами карпатського гордого оленя. А задня частина, додаток, це хвіст русалки. Таким чином, у поєднанні цих трьох елементів, якраз він підкреслив любов графа Шенборна до природи. Das Schlossprojekt zeichnete sich durch eine besondere Symbolik aus. In Europa kann man Schlösser finden, in denen zum Beispiel die Anzahl der Türme der Anzahl der Tage im Jahr entspricht. In unserem Fall wurde die Symbolik des astronomischen Jahres den Bauplänen zugrunde gelegt. Die Anzahl der Fenster, 365, entspricht der Anzahl der Tage im Jahr. 52 Zimmer entsprechen der Anzahl der Woche. Und die 12 Eingänge den Monaten. Das Schloss liegt im Zentrum des sogenannten Englischen Parks. Eine Menge seltener Pflanzen schmücken den Park. Ein künstlicher See mit den Umrissen der damaligen Donaumonarchie widerspiegelt die Liebe der Schönborn-Familie zu ihrer Heimat. Im Laufe der Zeit wurde der See kleiner geworden und wandelte sich in die Form des Herzens um, des Herzens von der Schönborn-Familie.
Різдво у румунів є святом сподівань та мрій. На це свято румуни традиційно повертаються до своїх домівок, бо існує повір'я, якщо на Різдво вся родина буде разом, злагода та добробут будуть супроводжувати її протягом цілого року. Румунська колядка передається з покоління в покоління у своїй первинній формі, бо разом з мовою та народними костюмами є виразом ідентичності румунів. Peste 400 de colindători din 17 ansambluri din județul Satu Mare, din țară și chiar din Transcarpatia, manifestarea culturală a debutat cu parada colindătorilor. Îmbrăcați în frumoase straie de sărbătoare, din zona din care provin, colindătorii au traversat centrul orașului sub privirile curioase ale trecătorilor. La Catedrala Ortodoxă au fost așteptați de organizatori, după care, rând pe rând, au intrat în incinta lăcașului de cult. Evoluția colindătorilor a fost apreciată de public, care, chiar dacă s-a aflat într-un lăcaș de cult, a aplaudat prestația acestora. Primii colindători au fost membrii grupurilor folclorice Sânzienile și Oașul din Negreștioași, coordonați de Maria Tripon. Au urmat Coconii din Călinești, județul Maramureș, apoi ansamblul folcloric Măgura din Târșolți. Grupul folcloric din Hija, Tarna Mică din Ucraina, a prezentat o scenetă de Crăciun în limba ucraineană. Primarul localității Hija, domnul Ivan Haiduc, împreună cu entuziaștii din localitate, depune eforturi susținute pentru a păstra interesul tinerilor față de moștenirea culturală a satului, situat în inima munților, la frontieră cu România. Circumstanțele au fost de așa natură încât satul Tarna a fost divizat în două, Tarna Mică și Tarna Mare. Cea mică e în Ucraina, cea mare în România. Ori costumele populare tradiționale de o parte și alta a frontierei sunt românești, oșenești. Oamenii din țara Oașului, una din cele mai puternice zone etnofolclorice din România, de-a lungul timpului au modificat straile populare, dar cei din Tarna Mică le-au păstrat intacte în lăzile de zestre ale bătrânilor. Director Budincu Cultură, nașul Irina Ioanina Turțanaș, vă ții tradiții. Підтримує костюми, вона старається для цього всього, щоб їх зберегти. Тому що в даний час їх дуже важко знайти. І ці... А де ви взяли? От ваш костюм, звідки? Це, я чесно кажучи, якщо так, ну не можу сказати, чи це дідика, чи це прадіда, не можу казати. Може Ірина Іванівна, що більш, вона чуть старша. Але спеціалісти румуни подивилися і сказали, що справжній ушанський костюм. Так. Це так і є, це є повністю ці костюми в оригіналі. Ушанський, тобто румунський, місцевий. Так. Колись такі, в таких самих костюмах ходили в нашому селі. І в вашому селі, і тут? І тут, так. Кордони традиційні не поміняли. Нас не поміняли. Я знаю точно, що в нашому селі і зараз по-румунськи знають колядувати, вони підтримують, вони тримають як наше Різдво. Doamna Irina Turțepaș, decenii la rând, se preocupă de ansamblul folcloric din Hija cu dăruire și discernământ, fiind ferm convinsă că una din cele mai puternice atracții pentru turiștii ce vin să vadă localitatea lor mică, dar cu pretenții și orgolii mari, sunt spectacolele folclorice puse în scenă la Casa de Cultură. Ми стараємося відновити всі ті традиції наших предків, наших дідів. Ну, це ми тим живемо, тому що якщо це потоне, загине, то тоді я не знаю, що нам залишиться. І ну, ці костюми ми ходимо від наших старожилів, збирались ми. Є люди, які дуже бережливо до цього ставляться, що вони дадуть, виступлять і обратно забирають. Але є такі, що нам подарували ці костюми, і ми їх теж дуже зберігаємо. А музей є в селі? При будинку культури є у нас у школі музей, і при будинку культури є у нас такі, кімната така невелика для збереження таких. Festivitatea de premiere a câștigătorilor după deliberarea juriului a fost făcută pe două secțiuni. Astfel, la secțiunea Teatru cu Măști, primul loc a revenit grupului folcloric Hija, Tarna Mică, Transcarpatia, în timp ce următoarele două poziții au fost ocupate de ansamblul folcloric Maramureșenii din Moisei și de Viflaimul, colindătorilor din Călinești, Oaș.
La secțiunea Colind de pe primul loc s-au aflat la egalitate de puncte ansamblul folcloric Cununa Oașului, colindătorii din Turți și ansamblul folcloric Ceatăra din Carei. Publicul a fost impresionat de evoluția coralei jandarmilor din Satu Mare. Colindele interpretate de ei au bucurat prin autenticitatea lor sufletele receptive ale oșenilor. Шановні телеглядачі, ми вдячні вам за увагу. Програма «Від суботи до суботи» прощається з вами. А на сам кінець пропонуємо вашій увазі анонс подій наступного тижня. На все добре! Святкування Різдва Христового та Нового року. На Берегівщині пройде фестиваль гурки та домашньої ковбаси. В Мукачеві пройде фестиваль «Червоне вино-2014».